Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали тему, яка називається «Під час війни таємні шифри набирали з допомогою штепселів і коліщаток». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «Математична загадка». Врятувало одному чоловіку життя. Ну що, поїхали? Одного дня наприкінці 1800-х німецький підприємець на ім'я Пауль Вольфскель освідчився одній жінці у коханні. Серце чоловіка було розбите, і він вирішив покінчити з життям, що він настане північ, а щоб згадати до тієї миті час, сів читати про одну математичну задачу, яка роками не давала йому спокою. Задача та називалась великою теоремою Ферма. Наступного ранку, що таке кохання порівняємо з класою математики? Вольфскель так міцно задумався над доведенням теореми Ферма, що помітив, коли не стала північ, задача подарувала йому життя. Вольфскель був тільки одним із сотень любителів математики, який працював над цією задачею, але розв'язати її так нікому й не вдалося. Коли він через багато років помер, його заповіті писали: «Заповідаю 100 тисяч марок тому, хто доведе теорему Ферма». Перш ніж видати, через більш як 100 років британський математик Ендрю Вайлз перед очима відомих колег зі всього світу написав доведення теореми Ферма. Перш ніж видати Вайлзу його приз, усі розрахунки в його доведенні, що займав 129 сторінок, перевірили і знайшли помилку. Ця новина викликала бурхливу реакцію, і Вальс із соромом зачинився вдома і наступні 14 місяців невтомно працював над тим, аби якось врятувати своє доведення. У 1994 році Вальсу це нарешті вдалося, і він отримав приз. Але щоб довести теорему, він мусив використати математичні методи, які з'явилися допіру в 20 столітті, зокрема і ті, що вчений винайшов сам. Ферма ніяк не міг володіти цими методами, і тому сучасні математики сумніваються, чи справді він мав власну версію доведення. Ну от і все, ми прочитали тему, яка називається «Математична загадка врятувала одному чоловіку життя». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Трикутник із чисел має відповіді на певні математичні запитання». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!